Третьокласниця Каріна Іваніцька вчиться в Корученецькій гімназії онлайн, бо в школі немає укриття. Краще ходити до школи, ніж сидіти в хаті вдома, тому що в школі цікавіше. Із її слів, інтернет в неї є, коли в селі є електрика. Її шестирічна сестра Ангеліна в першому класі і також онлайн вчиться писати, читати і рахувати. Дідусь Каріни і Ангеліни Олександр Іваніцький, який разом з жінкою наразі доглядають онуків, каже, це не навчання. Як може дитина онлайн в першому класі чогось навчитися? Це ж жах. Я ці питання задавав голові громади, байдуже. Це не моя вина. Бомбосховища не зробили, школу не приготували. Учителька Ангеліна Валентина Якимовська розповідає, їй не легше, ніж її учням-першокласникам. Я не можу навчити онлайн, взяти за руку і показати, як зробити з'єднання будь-якої букви, як навчити писати. Тим більше зараз нова українська школа, ми все повинно бути в грі. 66 учнів 1-9 класів та 20 дошкільнят не відвідують гімназію, дитячий садок і приміщенні. І батьки обурюються тривалим онлайн-навчанням, каже батько трьох школярів Анатолій Сопко. Жінка працює, я можу за дітьми дивитися, а з тими гаджетами не зможу я купити 3 гаджети, а дітки хочуть до школи. Є такі завдання в сина в 4 класі, що я сама йду там в інтернет і сідаю на віранді тихенько, щоб він не бачив, і приходжу, тоді така розумна розказує дитині. Питання облаштування укриття порушували ще до початку навчального року, каже директор гімназії Руслан Римар. Ще буквально із закінчення минулого навчального року. Це кінець травня, початок червня. Директор каже, пропонували кілька варіантів для облаштування укриття поблизу гімназії, та всі вони не відповідають вимогам. Розповідає, облаштували б укриття своїми силами в навчальному закладі, та в гімназії зовсім немає підвалу. Це льох, але він досить невеликих розмірів, досить старий. Документально він нас рахується, що він введений в експлуатацію в 51-му році. За його словами, для гімназистів та дошкільнят мали купити будинок хобіта, на що в листопаді на сесії селищної ради виділили гроші з освітньої субвенції, розповідає завідувачка сектору публічних закупівель Галина Стецюк. Перша закупівля була оголошена 22 листопада. Торги не відбулися, так як жоден з учасників не заявився. 30 листопада у нас є звіт про те, що торги не відбулися. 16 грудня було укладено прямий договір, і я договір передала на проплату до бухгалтерії. Далі моя робота закінчилася. Головний бухгалтер Тетяна Козак каже, за 590-ю постановою уряду купівля укриттів не входить до першочергових платежів, як їх облаштування. Воно було в якійсь там 7-9 черги, воно не йшло першочергово по оплаті. Все занесли в казначейство, все зареєстрували, але оплата не пройшла до 31 грудня 2022 року. За її словами, договір на понад 663 тисячі гривень укладали з тернопільськими підрядниками. І коли проплата не прийшла, запропонували зачекати. Мабуть, до середини 23-го року. Вони кажуть, ми так довго чекати не хочемо. Тому ми зробили накладну на повернення цього товару. Депутатка селищної ради Вікторія Яременко каже, до неї звернулися батьки учнів Корученецької гімназії, щоб з'ясувати, коли буде укриття і очне навчання. І розповідає, натрапила на документ, який її здивував. Постачальником був доставлений товар, установлені терміни, але не було подано оригінали чи завірені копії документів, що засвідчують якість товару, вимогам стандартів чи технічних вимог. Було прийнято рішення про повернення товару і рахунку без здійснення оплати. Тобто, де тут така казначейство вина чи постанова, я не бачу. Із її слів, громади Хмельниччини, які купили укриття у львівської компанії, вже їх отримали і заплатили за них, згідно з платіжними документами, дешевше. Для чого було шукати Тернопіль з вищою ціною, ще й неякісним товаром, я не розумію. Мене сконтактував голова з підрядчиками, я не шукала підрядчиків. Коментар голови я ще не чула, особисто його немає. Голова Сергій Волковинський телефоном розповів, він на нараді в районній раді, а що закупівля зірвалася, винне казначейство. Голову, каже депутатка, звали на батьківські збори, і той пообіцяв, що укриття буде. Там був скандал, і він їм на тих зборах пообіцяв, що гроші будуть виділені сесії на укриття. І так ми плануємо десь в кінці лютого, на початку березня сесію провести і закласти за нові кошти. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.